30 листопада для учнів Ісайківського навчально-виховного комплексу рятувальники Державної пожежно-рятувальної частини міста Богуслав провели громадську акцію «Запобігти, врятувати, допомогти», мета якої – звернути увагу дітей та вчителів на проблему безпеки власного життя та здоров'я. Під час акції фахівці-рятувальники розповіли правила безпечної експлуатації електрообладнання, правила користування первинними засобами пожежогасіння, дій під час розпилення газу, дій під час виявлення вибухонебезпечних предметів та правила поведінки на водоймі. Користуючись нагодою, рятувальники провели агітаційну роботу серед випускників щодо вступу в навчальні заклади Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Для кращого засвоєння інформації співробітники Держслужби з надзвичайних ситуацій роздали інформативні листівки.